Привіт, Україно! Тож, бо ми не полишаємо, як ви розумієте, надію таки зменшити шумність в кабіні нижче 80 дБ в даного трактора. Це вже третя серія по рахунку. Якщо ви її побачите, значить у нас щось там вдалося. Ну, парочку дБ ще зігнали точно. Ну, ще не впевнений я на даний момент, на початок зняття відео. Ми натхнення черпаємо від ваших коментарів. Це другий варіант. Перший варіант – це дзвінок Паші Горпинченка нам. Це наш добрий знайомий. Він нам достатньо багато допомагав і порадами, і взагалі як людина хороша. Ну, коротше кажучи, був дзвінок телефонний вже після наших оцих результатів у другій серії. І він мені сказав, що всі імениті трактори більш, ну, преміум-класу, скажімо так, мають більшу шумоізоляцію. Де і як, я покажу, трошки пізніше розкажу. І потім так співпало, і в коментарях під відео люди почали писати теж цю саму тему. І там ще дзвонило пару людей. Ну, тобто, карта лягає так, що, скоріше за все, щось-то у нас хороше і вийде з цього моменту, з цього діла, що ми тут будемо робити. Отже, про що взагалі йде мова і в чому принцип цієї всієї балаканини? Значить, ми поклеїли шумку STP Noise Block Premium 6A. 6 мм клеючий слой має, ну коротше, це вже не суть, то важливо. Основний звук, так як ми стоїмо на місці, коли перевіряли шумність в минулому відео, це там скільки там дБ було, треба глянути, щоб не збрехати. Подивлюсь потім уже в другій частині, як буде міряти, я буду знати. Основний звук йде від переднього цього щита, від двигуна. Тобто, в роботі, як багато хто писав, ви, каже, поможе, почуєте різницю по мосту, що його взагалі не буде чутно. Його і до шумки, в принципі, чутно не було. Але якщо ще там пару дБ якихось уйде, то буде взагалі клас. Тож, бо весь звук йде через цей передній щит. Зараз з цієї сторони покажу. Розібрали ми... Виходить, вже остання це спроба наша. Якщо вже зараз не допоможе, то все. То ми нічого більше тут робити не будемо. Через оцей щит іде цей звук. Що пропонується, що в більш дорогих тракторах? Там 100 чи 150 навіть міліметрів. Ну, Паша казав, що 100. Поклеєна шумка, там вібро, там всі ці справи. Ще й 100 міліметрів акустичного поралону цієї панелі. Тобто там же ж трошки по-інакше зроблено, як тут. Там, я так зрозумів, менше там, може, проводів, якось обережніше, там доступ, все діло. Ну, тут, в принципі, доступ теж нормальний. І ще отам, от уявіть собі, 10 сантиметрів, ось десь так, там поролону наклеєно. І цей поролон, він і глушить оцей шум, який йде від моторної установки. Так, звісно, сам мотор там не той, можливо, тихіше працює там і все таке. Ну, це вже якби нюансики, знаєте. Ми вже налаштовані, я ж кажу, хоч якийсь результат побачить, може там ще пару дБ зніме. І вам покажемо, який добрий варіант є шумоізоляції. Якби перейняли досвід у людей і поради, і передамо їх вам. Що планується? Придбали ми ось такий ось акустичний поролон. Зараз покажу вам приблизно 70-ку. Не сотку, а 70-ти. Отакі от гірочки. Ну, я думаю, бачили, може, де в відосах у блогерів, там, щоб не було ехо, там не було зайвих шумів, там і все інше. Що планується? Ну, клеїмо перший шар отак от. Ось таким чином там підрізаємо все обережненько, як шумочку. А другий шар отак от між цих гірок. Ось так поклею потім. Ну, де це буде взагалі можливо? В принципі, майже всюди це можливо. Місця до панелі, відстань там і все інше не заважає. Все реально. Знежирення проводимо алюмінієвої цієї частини. Розчинником зараз зроблю. І клеїть будемо на 88-й клей. На самий звичайний 88-й. Він дасть нам пластичність розташування, поки не засохне, ну там вище, ниже, може, де там розмістити треба буде, і все інше. Отже, так, по суті, розказав, клеїмо, собираємо панель, ну або поклею покажу, потім зберемо панель, і потім вже заводимося і показуємо,
будемо сподіватися на добрий результат. Вийшло приблизно наступне. Значить, сторони панелі у нас один шар, тому що неможливо буде тоді панель нормально пластикову прикрутити, буде занадто велика товщина оцього поролончику. Подвійний шар у нас по центру панелі йде. Зараз спробую показати ось так. І повністю наверх пішов. І вправо, і вліво від панелі, там де були місця, теж подвійний шар. Ну, грубо кажучи, 50% панелі у нас вкладено подвійним шаром. Все інше в один шар, тому що не дасть товщина матеріалу нормально поставити панелі. Зараз з цієї сторони покажу. Ну, надія помирає останньою, як кажуть. То надія у нас поки що є. Ось тут ось так вийшло. Ось цей подвійний шар, що я казав, де можливо, де нічого не заважає, там і все інше. Пішло десь 0,7 квадрата на оце все діло. Внизу тут один шар ось так приклеївся. Ну, клеїться нормально на поверхню, якщо знежирити. Ось такий загальний вигляд. Ну, буду сподіватися, що зараз зберемо панель, заведемо і побачимо плюси. Так, хлопці! Результат є! І офігітельний результат! Просто реально! Хто б міг подумати, що такі звичайні речі, якби, так? Як то кажуть, все геніальне просто, але воно... Ну, я не скажу, що без шумки буде у вас такий самий результат. Цього я сказати, так, ми ж цього сказати не можемо, якби. Ми ж зробили спочатку шумку, потім розстроїлись, тому що там пару децибел прибрало. Потім оце, дякуючи... Всім небайдужим, кого я згадував раніше, зворотній зв'язок, відгукнулися, ми спробували через зуби, як то кажуть, через себе ще раз розібрати цю панель та попробувати ще раз таки додати там оцього поролону акустичного. Ну, чисто теоретично, Юр, що скажеш, може і обичний підійде чи ні? Чи там щільність не та, да, наверное, от ми як обичні? Ну, мабуть, я точно не можу сказати. Це ж... Ну, ми купили, да, і ми поставили, якби. Тому ми не можемо стверджувати, чи ваш поролон з вашого ліжка підійде сюди, чи не підійде. Чи... Не можемо ми стверджувати. Що у нас вийшло? Значить, працюємо зараз на холостих обертах. Та що ж, де той фокус? Балакаю. 63 дБ на холостих. Я не пам'ятаю, що там, щось під 80 було, 77, чи 75 було на холостих. Ну, в минулому відео. Я не пам'ятаю вставку, чи зроблю, чи не зроблю, це вже подивимося. Але пам'ятаю, що на обертах 2000 було 82-83 дБ після клейки шумки. Погнали, давай, розганяю, я тахометр покажу. Так, двушку зразу, так. Хорош. Отак, Карл, шах і мат. Боже, це виходить скільки? 9, да? 8-9 дБ, грубо говоря. Ну, 8 точно скинули. Господи, ми ще сіли в кабіну. По-перше, тут так уже немає цього ефекту не холодильника, а печери, чи як її, да, правильно назвати. Ну, ехо, бочки ці. Завели. Боже, ну, короче, що, глуши, наверное, да? Я вже, в принципі, заміряли, глуши. Отже, настрій просто неперевершений зараз після таких результатів. Дуже ще раз дякую всім тим, хто відгукнувся в коментарях з пропозицією, ну, про поклейки оцього поролону сюди, що треба додати в панель, це все діло, що було по-людськи. Дякую Паші Горпінченко, який перший зателефонував з цією пропозицією. Це просто супер, просто клас. Реально, ми ж, я ж кажу, до заміру ще за кадром, без кадра, ми ж завели, заміряли, точніше, навіть залізли, зразу почули, що щось уже не так, більш об'ємніша кабіна стала, більш тихіша така, чи як її правильно сказати. І як завели, зразу чутно, що робота двигуна не та, оці торохтіння на холодну, бог зна де, тобто дуже далеко стали почувати, чуть їх стало. Хоча, здавалось би, ну поролон, ну і що, а з'ясовується, що ні, нічого, а все воно.
з'ясовується, що достатньо хороший результат він дає, цей поролон. Звісно, знову ж таки, підводячи підсумок, не можу гарантувати, що ви досягнете точно такого результату, як і у нас. Ми все ж таки кидали спочатку шумку, потім оцей поролон. Рекомендую все ж таки звернути увагу, можливо, і додавати оцю от Noise Block Premium 6A, а потім ще додати якоїсь шумки там на крила або в ту саму панель, і потім вже додати схожого поролону. Знову ж таки, ми ж купляли якби професійний оцей акустичний, який клеїться в звуковій студії. І не можу стверджувати те, що ваш звичайний поролон, який ви знайдете вдома там сотку, він буде відігравати таку саму роль. Це треба все перевіряти. Ми, ясна справа, перевіряти цього тут не будемо, тому що нас результат влаштовує. Ми і так накрутилися, якби тудим-сюдим цих болтов, гайок, панелі оці. Вони розбиралися тут, напевно, скільки разів, скільки за 10 років ні у кого не розбираються. Але головне, що результат досягнуто, результат супер. Оцей рівень 73 там, дБ, 72, просто це рівень, наскільки я розумію, більш дорогих тракторів, більш класу повище. А це наш китайчик, звичайний наш китайчик, досяг цього рівня. У нас в МТЗ 82-83 дБ шуму ми заміряли раніше. А тут, так як трактор новенький, шуму трошки менше. Подивимося в роботі. Скоро, я думаю, ця робота настане, тому що сьогодні сонечко так пригріває добре. Може, скоро і баранувати вже виїдемо, там, чи підживляти пшениці, там, чи ще щось. І, думаю, в роботі вже як набере трактор температуру робочу, ми теж знімемо. Ну, чи там слово скажу в відео там про підживку, чи ще щось за це все діло. Чи щось змінилося в яку сторону, чи не змінилося, нічого. Але головне, що третя серія, як кажуть, Бог любить трійцю, третя серія завершується дуже добрими емоціями. І тепер даний апарат точно не гірший Джон Діра. Звісно, зараз можу викликати купу гнівних коментарів від любителів даної техніки, в плані Джон Діра я маю на увазі, але ну, це таке. Тут, як з дівчатами, кожному подобаються свої, і кожен тримає дівчат, які йому по карману. Так що, на цьому завершуємо. Рекомендації, я думаю, ви зрозуміли. Для ловоловодів привіт передаю. Ефект є, можна пробувати. Якби ще було, правда, от закінчилось, ми брали, виходить, скільки це? Ну, взагалі, ми брали квадратний метр, сюди я поклеїв десь 0,6. І остальну частину вже після заміру ми вставили під капот. Зараз я покажу. Ну, вони ніяк не зіграли. Тобто, ще мінус децибели ніяк не дало ці вставки, яку я зараз покажу. Остальну оцю акустичний цей паралон ми вставили ззовні, зі сторони двигуна. Зараз я думаю, покажу зразу, щоб не тягнути час. Він на децибели ніяк не вплинув. Ну, зараз ні в мінус, ні в плюс, але ми його туди впхнули. Ось оце діло. Тут ніхто нічого не приклеював, тугенько просто вставилося все, і він тут буде стояти. Йому тут нічого не буде. Ну, точно він не впливає. Можете не паритися. Не впливає. Це робилось вже після поклейки на панель, після заміру. За кадром ми вставили сюди його. І знову перевірили, ще більше, ну, ще мінус більший в децибелах не зробилося. Тому не паритися, сюди воно не потрібне. Так що так, от, друзі, все. На цьому будемо завершувати. Думав, серія буде покоротше, але є що розповісти. Хотілося розставити крапки над «і». Дивіться всі попередні серії стосовно ловола, стосовно наших модернізацій в ньому. Ще буде пару модернізацій, я думаю, в цьому тракторі, який ми знімемо в дуже близький час. Дякую за перегляд, дякую, що ви з нами, дякую за ваш зворотній зв'язок ваш з нами, що ви не сидите просто так, там як овочі, а якщо знаєте, намагайтесь допомогти нам порадою і бачите, деякі поради, вони слушні, і ми їх втілюємо в життя. І вони допомагають нам. Сподіваюся, що допоможуть людям, які подібні роботи теж виконують, навіть на подібних тракторах, не обов'язково, на ловолі, там, той самий МТЗ і будь-що.
Сподіваюся, все буде тільки в толк. До побачення.